Доброго дня! На часі випуск обласних новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 100 тисяч тонн цукру на сьогодні виробили 5 цукроварень області. Потреби внутрішнього ринку Хмельниччини, за розрахунками Департаменту аграрного розвитку обласної державної адміністрації, складають 90 тисяч тонн у рік, каже його директор Олег Омелянюк. Тим часом цукрові заводи продовжують сезон переробки буряків, тож в області не буде дефіциту цукру та підвищення ціни на нього. Директор Старокостянтинівського цукрового заводу Дмитро Данкович каже, продукт може здорожчати на тих підприємствах, де використовують природний газ. Старокостянтинівська цукроварня від природного газу відмовилася майже повністю, каже директор Дмитро Данкович. На підприємстві встановили теплу електростанцію на кам'яному вугіллі, яке купують у Польщі. За словами директора заводу, цієї осені, коли піднімають ціну на природний газ, устаткування особливо доречне. Переваги ТЕЦ вугільний, перше, це саме паливо, вугіль він дещо дешевше, ніж у нас. Також ми маємо для власного споживання електроенергію і пар, і надлишок електроенергії, який ми виробляємо, даємо. Дмитро Данкович каже, залежні від природного газу заводи не витримають конкуренції. Не врятує і підняття ціни на продукт, якого вдосталь і цьогорічного, і залишків минулого сезону. На цьому заводі торішнього цукру, каже директор, залишилося багато. Можна зараз з великою долею ймовірності сказати, що цукру буде досить не тільки для жителів Хмельницької області, загалом усієї України, і підняття ціни на цукор не потребується. Споживачі Хмельниччини щороку з'їдають 90 тисяч тонн цукру, каже директор Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Омелянюк. Було посіяно майже 31 тисяча солодких коренів. 5 цукрових заводів в Хмельницькій області працюють на повну потужність. Ну, урожайність цукрового буряка на сьогодні десь в межах 505-510 центнерів з гектара. Вже вироблено 100 тисяч тонн цукру. Десь по наших прогнозах має бути цукру в нас в межах 160 тисяч, а для задоволення потреб населення нам потрібно, ми вираховували, десь в межах 90-100 тисяч. 5 цукроварень області продовжують працювати. Сезон переробки буряків на Старокостянтинівському заводі розпочався в першій декаді вересня, закінчити планують у першій декаді грудня. Та коли сировину ще постачатимуть, працюватимуть далі, каже директор. За добу тут переробляють 4 тисячі тонн буряків, за сезон – приблизно 250 тисяч тонн. Скільки з такої кількості буряків вийде готового продукту, залежить від цукристості коренів. Що касається цукристості, то в цьому році також показник цукристість дещо гірше, ніж загально неможливо сказати, тому що в різних заводів він по-різному, але взагалі, якщо аналізувати порівняти з минулим роком, то цукристість впала. Ціна цукру залежатиме від витрат на його виробництво. Собівартість цукру рахують після закінчення сезону переробки буряків. За словами Дмитра Данковича, спрогнозувати вартість цукру на наступний рік поки не можуть. Наразі його відпускна ціна, як на всіх ринках області. Відпускна ціна цукру в районі 11 гривень. Це залежить від умов поставки для наших партнерів, від об'єму, який замовляється. Тому посередньо цю місяця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На реалізацію проєктів регіонального розвитку виділено перші 35 мільйонів гривень. Про це повідомила заступниця начальника управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Пасічник. Загальна сума становить понад 57 мільйонів. Визначали, що це поганий проєкт, а це хороший проєкт. Визначали, чи він дійсно потрібен регіону, чи якісь певні території, чи місту, чи селу. Чи він дійсно розроблений в рамках тих форматів, які завдані, і чи є той, хто буде реалізовувати проєкт, хто буде за нього відповідати. Я думаю, що ці кошти будуть і на наступний рік доступні, тобто всі розуміють, що за 2 місяці використати такі суми не зовсім реально. Трошки затягли Мінрегіоні з оцінкою проєктів. Я думаю, вони будуть перехідними і на наступний рік. Нагадаємо, навесні цього року 10 проєктів з Хмельниччини отримали можливість реалізації власних регіональних проєктів за допомогою фінансових інвестицій Міністерства регіонального розвитку за підтримки Європейського Союзу. Найбільше було проєктів по напрямку розвиток сільських територій. Всі проєкти мали відповідати 5 напрямкам, тобто одному з 5 напрямків, які затверджені в постанові 827-й,
і постановою 821 Кабінету міністрів. Це 5 програм – це розвиток сільських територій, інноваційний розвиток, розвиток туризму, загальноукраїнська солідарність, розвиток людського потенціалу. Обласний кардіологічний диспансер перемістився у Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни. Про це повідомив головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрій Кланца. За його словами, цей переїзд тимчасовий. На період реконструкції кардіодиспансеру у госпіталі розташували стаціонарну службу. Один поверх повністю звільнено для стаціонарних відділень, інше, ще одне із трьох відділень ми розмістили на базі кардіологічного відділення госпіталю. Ну і, власне, таким чином забезпечились всі наявні необхідні служби для функціонування стаціонару кардіодиспансеру. Поліклініка кардіодиспансеру функціонує за адресою Володимирська, 85, тобто в приміщенні кардіодиспансеру, тому якому завжди. Просто ми її тимчасово перемістили з одного місця, з одного корпусу в інший, але функціонує тут. Тому амбулаторна допомога, тобто всі консультації, консультативні огляди з районів пацієнтів поки що відбуваються саме на Володимирській, 85. У Хмельницькій центральній міській бібліотеці сьогодні презентували детективну книгу хмельницького автора. Детектив «Шакал» описує боротьбу українських патріотів із агентами Москви на території Поділля. Події розгортаються в 1915-16 роках. Про це розповідає автор нової книги Олександр Шелепало та додає, увесь сюжет вигаданий, але деякі частини базуються на реальних подіях. Історія повністю вигадана, це само собою. Хоча багато, ну, як кажуть, елементів складається з реальних подій. Події відбуваються на території Східного і Західного Поділля, тобто на території Хмельницького, Хмельниччини, от Вінниччини, Тернопільщини, в основному Збруч. Сьогодні у Хмельницькому відбудеться перша зустріч другого туру Чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. О 19-й годині в спортивній залі Хмельницького політехнічного коледжу баскетбольний клуб «Хмельницький» прийматиме суперниць із Рівненської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, повідомив тренер хмельничанок Павло Каплун. За його словами, в першому турі наші баскетболістки перемогли в обох іграх з рахунками 59-48 та 59-55. Сьогодні і ввечері та завтра ми граємо з БК «Рівне». Нам важко сказати, який склад привезе ця команда на наші ігри, тому що в них основна команда грає в суперлізі. Будемо мати надію, що буде все ж таки суперництво у нас з ними рівне. І вийдеться захоплюючий матч. І буду дуже задоволений, якщо наші хмельничани прийдуть, нас і підтримують. Будь ласка, на 19-ту годину Хмельницький політехнічний коледж. БК «Хмельницький» та дівчата чекають на вашу палку підтримку. Нагадаємо, жіночий баскетбольний клуб «Хмельницький» створили цього року. Тому, каже тренер команди, надзавдань перед гравцями на цей сезон не ставлять. Як під час їжі до тебе приходить наснага, натхнення. Ніяких спочатку не ставили завдань. Зараз пройшов перший тур, дві перші перемоги є, і не хочеться втрачати той ритм. Наскільки воно піде, що вдасться, покаже лише час та ігри. Зустрічі другого туру відбудуться сьогодні та завтра о 19-й годині в спортзалі Хмельницького політехнічного коледжу. І о 19-й годині вийде в ефір наш наступний інформаційний випуск. Тож ми з вами не прощаємося.